Нещодавно ми протестували оновленого представника відомої лінійки Chieftec Polaris 3.0 на 1050 Вт, уже доповненого специфікацією ATX 12V3.0. Але крім апгрейду вже існуючих рішень, виробник взявся і за створення цілком нових моделей з підтримкою актуального стандарту PCIe 5.0. Заодно в них додалися і інші корисні нововведення. Вітаємо на оглядовому каналі GESET.com. Підписуйтеся! Сьогодні розглянемо одну з новинок – блок живлення Chieftec Atmos CPX 850FC потужністю 850 Вт. Крім сучасного набору конекторів, дане золоте рішення може похвалитися ефективною повномостовою схемою, гібридною роботою охолодження, повністю японськими конденсаторами та компактними розмірами корпусу. А як все це виглядає і працює на практиці, ми покажемо далі. А поки що звернемо увагу на специфікацію новинки. Універсальна коробка містить на собі всю ключову інформацію про 750 та 850-ваттні моделі даного пристрою. В комплекті з ним знайдеться все необхідне і навіть трішки більше. Кабель живлення, модульні кабелі з чохлом для їх зберігання, кріпильні гвинти і посібник користувача. Попри популярний чорний матовий окрас корпусу, Chieftec Atmos CPX 850FC вийшов достатньо самобутнім. Таким його роблять незвичної форми вирізи поверх вентилятора та квадратний логотип виробника аналогічного кольору. На місці і гарантійна пломба, яка на наших теренах буде актуальною протягом 2 років з дня купівлі пристрою. Потужну 850-ваттну начинку виробнику вдалося помістити у компактний корпус з розмірами 140 на 150 на 86 мм. Як наслідок, для охолодження компонентів використовується співрозмірний 120-мм вентилятор. На тильній панелі є один елемент, який відрізняє даний блок живлення від більш доступних пристроїв. Мова йде про перемикач гібридного режиму роботи охолодження з написом «ІКО». Ну а в іншому все звично. Маємо роз'єм живлення, вимикач та отвори соти по всій поверхні. При розташуванні пристрою вентилятором вниз, користувач буде бачити боковину з вказівкою лінійки Chieftec Atmos. Основна ж наклейка повідомляє про використання однієї лінії плюс 12 вольт, з якої можна зняти всі 850 Вт. Це чудовий показник. Молодші плюс 3,3 і плюс 5 вольт здатні надати сотню Вт, чого також буде цілком достатньо. Тут же відзначена висока енергоефективність пристрою, на що вказує значок сертифіката 80 Plus Gold. Повністю модульні кабелі у Chieftec Atmos CPX 850FC набрані з круглих проводів у чорному нейлоновому оплетенні. Калібр абсолютної більшості 18 AWG. І лише теоретично найбільш навантажений 600-ваттний PCIe 5.0 отримав 16 AWG. Основні конектори живлення Chieftec Atmos CPX 850FC представлені 20+4 контактним ATX та парою 4+4 контактних ATX 12V. В наявності також один роз'єм живлення відеокарт 12 VHPWR та 4 PCIe у 6+2 контактному виконанні на 3 окремих проводах. До речі, 4 старі добрі PCIe – це дуже добре, адже з появою стандарту PCIe 5.0 у деяких блочках аналогічної потужності їх кількість зменшили. А для периферії загалом маємо 9 SATA та 4 PATA на 4 окремих кабелях. Довжини ж усіх проводів має бути цілком достатньо для їх прихованого укладання. Традиційно, щоб полегшити користувачу процедуру під'єднання кабелів, конектори мають різну форму контактів та доповнені відповідними підписами. Ну а тепер відкрутимо кілька гвинтів і подивимося, що нас чекає всередині. Найперше, такий 120-мм вентилятор на основі надійного гідродинамічного підшипника ми вже зустрічали в складі інших висококласних джерел живлення. До БЖ він під'єднується за допомогою знімного двохконтактного роз'єму, через який споживає до 7 Вт потужності. У відведенні тепла йому асистує цілий набір радіаторів – по 3 в первинному та вторинному колах. Відзначимо досить габаритний охолоджувач транзисторів синхронного випрямляча, що зустрічається доволі нечасто.
Тепер про деталі. Двокаскадний вхідний фільтр містить у своєму складі все необхідне. Пару котушок, набір X та Y конденсаторів, варистор для грозу захисту та плавкий запобіжник. На невеликому радіаторі поруч розташувалася діодна збірка, а на охолоджувачі побільше – елементи вузла APFC. А ближче до краю плати розпаяний терморезистор з реле для обмеження пускових струмів і дросель вузла корекції потужності. Нас же тут найбільше цікавить вхідний конденсатор. Це високотемпературне рішення від відомого японського виробника Nippon Chemicon, розраховане на напругу до 420 вольт. Його ємність в 680 мікрофарад є гідною як для 850-ватника, хоча б і не рекордною. Чотири транзистори на окремому радіаторі вказують на використання ефективної повномостової топології, яка часто зустрічається також у платинових та титанових моделях. В свою чергу, додатковий дросель натякає на застосування резонансного LLC-перетворювача. На радіаторі позаду зафіксовані ключі синхронного випрямляча, які утворюють напругу плюс 12 вольт. А елементи на платі правіше уже формують канали плюс 3,3 вольти та плюс 5 вольт за допомогою DC-DC перетворення. В їх числі 6 транзисторів та контролер APW7159C. Що потішає, напруги до плати з вихідними роз'ємами подаються доріжками на PCB, а не за допомогою зовнішніх провідників, як у того ж Chieftec Polaris 3.0. Також радує якість конденсаторів. Як і було обіцяно, в усіх вузлах розпаяні виключно електроліти від Nippon Chemicon та Nishikon, родом із Японії, а також надійні твердотільні елементи. Максималізм виробника знайшов відображення і у списку захистів, який тут найповніший. Частина із них реалізована за допомогою мікросхеми IN1S429i-DCG. Слухайте, виглядає все це дуже гарно, але давайте дізнаємось, як та начинка покаже себе на практиці. Почнемо з КНХ-тестів. Нагадаємо, стандарт ATX12V передбачає допустимі відхилення напруги для всіх ліній живлення у плюс-мінус 5% від їх номіналу. І три основні канали без проблем вклалися в згадані межі. Більше того, завдяки DC-DC перетворювачам їх значення змінювалися у куди більш вузькому діапазоні – від мінус 2% до максимум плюс 1%. Для стандарту ATX12V передбачені такі допустимі норми пульсацій. Так от, пульсації піддослідного джерела також відповідають вимогам. Маємо максимум 50 мВ на усіх трьох лініях. Не виявили ми проблеми з черговою лінією живлення. Залежно від навантаження, напруга на ній відхиляється в межах від плюс 2,6% до плюс 0,2%. І близько не виходячи за допустимі плюс-мінус 5%. Модуль APFC також не підвів. При споживаній потужності в 260 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,9. А максимальне значення було на рівні 0,94. Що стосується енергоефективності Chieftec Atmos CPX850FC, то тут нам обіцяють 80 Plus Gold. Так от, тест реальної ефективності дійсно підтвердив, що при навантаженні 20, 50 і 100% ККД блока живлення перевищував необхідні для золотого сертифіката 90, 92 і 89% відповідно. Тепер про вентилятор. З увімкненою кнопкою ICO аж до навантаження у 430 Вт, а це 51% від номіналу, він не обертався, тому пристрій залишався повністю безшумним. Далі швидкість пропелера піднімалася з 960 до 1500 обертів на хвилину при навантаженні до 600 Вт. І ще до 1880 обертів при номінальних 850 Вт. На першому відрізку звук від його роботи був тихим, а на другому – все ще комфортним. Якщо ж кнопку ICO вимкнути, то вентилятор одразу ж стартуватиме при тихих 960 обертах на хвилину. В іншому відмінностей у алгоритмі його роботи немає.
І кілька слів про температури. Після тривалого 20-хвилинного тестування блока живлення під 800-ваттним навантаженням, головний трансформатор прогрівся до 82 градусів, що є дуже хорошим показником. Решта ж вузлів і компонентів залишилися помітно холоднішими. Що важливо для джерела з гібридним режимом СО, ми не помітили додаткових шумів у вигляді дратівливого писку дроселів або характерного гудіння трансформатора. Для побудови реальної потужної системи ми використали доволі гарячий процесор Intel Core i7-11700K без розгону, а в якості відеоприскорювача була GeForce RTX 3090 Ti з TDP близько 450 Вт. У результаті вимірювань були отримані такі значення. Сучасна схемотехніка допомогла повністю уникнути просідання напруг та втримати їх у межах норми з хорошим запасом до критичних значень. Особливо потішила найбільш затребувана лінія плюс 12 Вольт, напруга на якій була просто еталонною. Також бачимо, що топова система виявилась цілком по зубах Chieftec Atmos CPX850FC. Ну і на додаток до всього перерахованого вище, цей блок живлення порадує свого власника низьким енергоспоживанням у вимкненому стані комп'ютера – лише 4 Вт, а в сплячому режимі буде на 1 Вт більше. Блок живлення Chieftec Atmos CPX850FC – це найпотужніший представник повністю нової лінійки виробника. Звісно, одним із ключових нововведень є наявність роз'єму PCIe 5.0 для живлення відеокарт NVIDIA, здатного передавати максимальну потужність до 600 Вт. В іншому ж акцент був зроблений на якості та ефективності. Пристрій отримав виключно японські електроліти у всіх вузлах, гідродинамічний підшипник вентилятора, повномостову схему та DC-DC перетворювачі. Як наслідок, маємо високий золотий ККД, незначні відхилення напруг від номіналу і повну відсутність їх просідань. В якості приємної опції виробник додав режим ECO, завдяки якому половину діапазону навантажень пристрій працює абсолютно безшумно. Та й при більш активному енергоспоживанні звук від вентилятора залишається цілком комфортним, а температури компонентів далекі від критичних. Тож Chieftec Atmos CPX850FC стане підхожим пристроєм для тих користувачів, які шукають водночас компактний, потужний, енергоефективний і якісний блок живлення від відомого виробника. А як вам така новинка? Як гадаєте, складе конкуренцію іншим рішенням у цьому ціновому діапазоні? Дякуємо за увагу. З радістю побачимо багато вподобайок і коментарів. І не забувайте підписуватися. До нових тестів. Все буде Україна.